Доброго ранку. В ефірі програма «Саба» на телеканалі АТR. Ми розпочинаємо інформаційний ранок з новин, з найактуальніших і найцікавіших новин. Міністерство фінансів Сполучених Штатів США представило так звану кремлівську доповідь. Список наближених до президента Російської Федерації Володимира Путіна осіб, проти яких можуть бути введені санкції. У списку 210 осіб. Серед них усі члени уряду Росії, співробітники адміністрації президента, інші високопосадовці і політичні лідери та олігархи. До списку, зокрема, увійшли прес-секретар російського президента Дмитро Пісков, голова адміністрації президента Андрій Вайно, голова уряду Дмитро Медведєв і міністр закордонних справ Сергій Лавров. Про враження і про майбутню роботу з цим списком ми говоримо телефоном з Олегом Саакяном, політичним експертом. Доброго ранку, пане Олеже, ви чуєте нас? Так, вітаю вас. От скажіть, будь ласка, ваші враження після оголошення цього списку? Само собою, які можуть бути враження? Це такий собі дамоклов меч, який нагострили, підвісили над російською політичною елітою, над естеблішментом економічним, показавши тих, для кого цей меч приготований. До того ж потрібно читати між рядками і розуміти, що це лише частина того списку, який опублікований. Ще є і закрита частина, інші прізвища, до того ж є додаткові пояснення по всьому цьому списку. Я думаю, що подальша доля цього списку поки що це повисити, щоб його подивилися, його побачила російська політична еліта. А санкції вже по цих конкретних персонах будуть згодом. Причому, скоріш за все, не по всіх одразу, а будуть вступати частково, оскільки саме таким чином можна розтягнути максимально ефект і спробувати скоригувати позицію кремлівської верхівки таким чином. Пане Олеже, ви влучно зазначили, що показали не весь список. Як ви гадаєте, чому показали не весь список і хто, власне, може бути у тій частині списку, який не оприлюднено? Цікавинка російської політичної думки в тому, що Росія зазвичай сама собі може вигадати оцього демона краще, ніж хтось інший, оскільки Росія завжди до ворогів підходить з позиції, а що би ми зробили в цій ситуації. І от Росія би цей список використала по повній. Відповідно, зараз, залишаючи це поле для російської фантазії, з одного боку залишається поле для того, щоб росіяни самі собі вигадали усі можливі наслідки такої ситуації. З іншого боку, залишається поле для інтересу, щоб частина тих людей, хто може бути в списку, почали намагатися домовитися, намагатися якось впливати на позицію Кремля. Тобто оцей вакуум інформаційний, він додає ефекту, умовно кажучи, з одного боку. З іншого боку, частина, яка є непублічною, це те, що стосується родини всіх тих людей, які є в списку. Це і діти, це і дружини, це і офльовані структури. Тобто тих, кого опублікувати було би неетично, але по яких є зазначено, що є інформація і пояснення, оскільки йдеться мова про сотні сторінок, які є засекреченими, і про що говорив і Мінфін, і зовнішньополітичне відомство Сполучених Штатів. Тобто йдеться мова не просто про список з 100 осіб, який там створений за допомогою Форбсу, а дійсно про ґрунтовне пояснення усіх зв'язків, усіх майнових активів, коштів, які притікають. Тобто мова про кошти від половини трильйона тобто від 500 мільярдів доларів до, по іншій інформації, до трильйона доларів, за які зараз будуть дуже і дуже сильно переживати в Кремлі. Фактично, Сполучені Штати зараз передвиборчий період, коли російська політична еліта найменш за все готова на саме ескалацію зовнішньополітичну, мається на увазі вступання в жорстку риторику і протистояння через побоювання дійсно серйозного впливу на виборчі процеси, фактично створили цей інструмент впливу вже не на широкі народні маси, оскільки то зрозуміло, що
російський народ в реальності мало що вирішує в Російській Федерації. І це традиційно є для російської історії з одного боку. З іншого боку, зрозумілим є, що база порівняння в російського суспільства дуже низька. Тобто ще довго Росії потрібно падати для того, щоб дійти до рівня 90-х, для того, щоб люди могли сказати, ну так, щось ситуація взагалі погана. Відповідно, почали бити по істеблішменту, почали вводити санкції і жорсткі достатньо санкції. Саме стосовно тих, хто може приймати рішення, або тих, хто може впливати на тих, хто приймає рішення. Того ж в список потрапили всі докупи. Тут і як прокремлівські, умовно кажучи, відверто олігархи, так і є декілька, які не є такими, що напряму пов'язані з кремлівською авантюрою, що говорить про те, що в принципі іде прощупування поля і не хочуть з одного боку, скоріше, засвітити тих, хто міг би бути потенційно точками впливу з одного боку, а з іншого боку залишають широке забрало для того, щоб дійсно показати всю колективну відповідальність російського естеблішменту за авантюри Кремля. Угу. Пане Олеже, от ви зазначили, що от коли ми обговорювали власне частину прихованого списку, що можна якимось чином мати здогадку, що родини усіх зазначених людей, члени родин усіх зазначених високопосадовців теж підпадають під санкції. Скажіть, будь ласка, яким чином це може працювати? Ну, те завдання, яке було дано американським спецслужбам, це розвідати всі активи, всі економічні зв'язки кремлівського керівництва і оточення. І чітко зазначалося, що їх сімей, їх компаній, їх афілійованих структур тощо. Тому це чітко було прописано як ТЗ фактично. Тому і ми можемо стверджувати про те, що такий список є. Фактично це інвентаризація квартир, будинків, яхт, всього того, чим різко з приходом до влади, наприклад, або до владних потоків заволоділи тещі, свекрові і інші родичі літні сьогоднішнього російського політичного естеблішменту. Тобто всі ті практики, які ми, на жаль, бачимо частково і в Україні, а вони ж є чисто пострадянським, таким радянським вірусом, от стосовно них це інструменти задіяні. Для того, щоб неможливо було переписати на якогось дальнього родича або на якогось мертву душу свої активи і бути за них, бути певним і бути спокійним. В цьому випадку цей спокій, він виник. Тобто фактично зламаний той інструмент, яким зачасту прикривався російський олігархат і російський естеблішмент, коли намагалися обезпечити себе від внутрішніх розборок, від російських органів слідства і перевірок. Оскільки ж ми розуміємо, що в Росії не все так гладко і дуже часто були протистояння політичні, по гілці системі ліберали і силовики. І от такий список, він, до речі, і починає розширювати ті внутрішні розлами, ті внутрішні недомовленості, конфлікти між центром і периферією, наприклад, які є в Російській Федерації, оскільки ніхто не хоче нести відповідальність за чужі помилки. І фактично завдання цього списку створити не просто таке відчуття, а створити додаткові стимули для того, щоб ті, хто не бажає нести відповідальність за чужі помилки і не вважає ці помилки своїми, щоб вони почали створювати внутрішньополітичне напруження і фактично підготовлювати, чи готувати, чи приймати участь в політичних трансформаціях в Росії. А от принаймні ми маємо ще й реакцію Кремля на цю відповідь, вірніше очільника Кремля. В цьому випадку все дуже прогнозовано. З одного боку, Кремль дійсно не може піти на жорстку ескалацію, навіть на якісь симетричні кроки. Перш за все, тому що американських активів Російської Федерації далеко не стільки мається на увазі в цілому. А якщо брати американський естеблішмент, то я думаю, що ті там $2-3, які, можливо, у Російській Федерації є, якщо їх конфіскують, то ніхто навіть не помітить. Тому, само собою, симетричних дій просто Росія не може зробити. Асиметричні дії
можуть навпаки одразу ж запустити нову хвилю антиросійської риторики, на думку Кремля, серед Сполучених Штатів, і прискорити ці процеси. А зараз перед виборами для Путіна і його команди саме собою прискорення цих процесів не є сприятливим, оскільки олігархат, силовики російські політичні – це ті, на кого спирається Кремль, далеко ж ми розуміємо, не на народ, а саме на стабільність в цих кругах. І, по-третє, це чіткий меседж стосовно того, що це всі росіяни, це 146 мільйонів. Ну, тобто, вилазить, як би це не прикривали, але чисто елітарна російська позиція про те, що в нас є заручники, їх дуже багато, і, в принципі, всі ми в одній лодці. Тобто, апелювання до стокгольмського синдрому, апелювання до того, що російська еліта, як і 100-200 років тому, як мала рабів, так вона і має. Фактично все населення є заручниками цієї верхівки 200, 300, 400 людей, які тримають весь народ за умовно кажучи, власне майно, за власних заручників, якими можуть потурати як завгодно. І в цьому випадку намагання цього перекладання на колектив цієї відповідальності, це питання її розмити, це намагання, її розмити і намагання перенести фактично її з себе. Тому все дуже чітко, цей кремлівський меседж говорить про те, що санкції, цей список вдарили, якщо не у саме серце, то принаймні туди, де боляче. І я думаю, що в найближчий час ми побачимо і інші заяви, але само собою від самого Кремля підвищення градусу заяв, я думаю, не буде. Ну, от, принаймні, у нас є вже реакція Володимира Путіна на цей список, коли, власне, у нього журналісти запитали, як можна це зрозуміти, він відповів подібне, от він дав таку відповідь. По суті, всіх нас, усіх 146 мільйонів занести в якийсь список. У чому сенс таких дій, я не розумію. Але це, безумовно, не дружній акт. Він ускладнює і без того складні російсько-американські відносини та завдає шкоди міжнародним відносинам в цілому. Пане Олеже, а наскільки для вас прогнозована, наскільки це дійсно має загрозу для погіршення і надальшого погіршення стосунків між Сполученими Штатами і Росією? Загрозою для погіршення російсько-американських відносин є кремлівська авантюра стосовно окупації частини українських територій і продовження агресії стосовно української державності як такої. І персональна загроза є Путін, Сурков і вся команда, яка стоїть за цією авантюрою. Само собою, такі кроки, вони є викликані російською діяльністю, і вони не є загрозою відносно, вони вже є реакцією. Якщо говорити, наприклад, про іміджеві втрати Російської Федерації чи втрати в дипломатичних відносинах, то в цьому випадку ці санкції навіть не направлені на це. В дійсності, якщо говорити про суто те, що має вплив на двосторонні відносини, то це, наприклад, внесення Росії до списку країн загроз Сполученими Штатами Америки, поруч з Північною Кореєю, поруч з Іраном, поруч з ІГІЛом в одному списку. Оце іміджева втрата, а оце дійсно те, що відображається на російських зовнішньополітичних відносинах напряму. Це недопуск Росії під власним прапором на Олімпійські ігри. Це можливий бойкот і принаймні вже такі розмови і вся аура, яка супроводжує футбольний чемпіонат Російської Федерації. Оце ті речі, які дійсно є вже наслідками суто в площині іміджу, суто в площині міжнародних відносин. А тут стосовно санкцій це конкретний крок, конкретний інструмент, який заявлявся ще півроку тому, про який ви попереджали ще до того по посиленню. До речі, є позитивним моментом, що ми зараз спостерігаємо останній, мовно кажучи, рік позицію не просто по відміні санкцій стосовно Росії. Тобто, якщо Росія виконує якісь умови, то потрібно зняти частину санкцій як стимул для того, щоб Росію повернути в конструктивне річище. Але ми бачимо і той процес, який є дзеркальним йому. Якщо Росія не виконує вимог, якщо Росія не йде на послаблення власної агресії, якщо Росія не відмовляється не йде в річищі відмови від власних амбіцій, то в такому випадку санкції посилюються.
Умовно кажучи, те, до чого апелювала Україна, те, що ми вимагали, просили і 3 роки тому, от стало можливими в фактично бувшому році, і в цьому році вже починає справджуватися. Тобто це вже новий абсолютно стратегічний підхід до принудження, спонукання до миру Російської Федерації. Дякую за вашу позицію. Олег Саакян, політичний експерт, був з нами на зв'язку. А я вітаю в моїй студії Марію Рибко, економічного експерту Центру економічних стратегій. Добрий ранок. Пані Марія, ось перше питання до вас. От ми обговорюємо тему кремлівського списку, і у цей список також потрапили російські олігархи, такі як Алішер Усманов, Роман Абрамович, Сулейман Керімов, Олег Дерипаска, Євгеній Касперський, Володимир Євтушенков, Петро Авен, Аркадій Борис Ротенбергер, Геннадій Тимченко, Олег Тіньков і Олександр Мамут. Дехто з колег-журналістів навіть жартував про те, що, напевно, не дуже небагато було роботи, тому взяли і просто перерахували російський Forbes. Скажіть, будь ласка, принаймні, яким чином можуть санкції вплинути на цих людей? Скидається на те, що це дійсно такий список Forbes. Чому саме їх включили до санкційного списку, наразі невідомо. Наприклад, Авен, він один з членів команди Гайдара був свого часу, коли в Росії робили ліберальні реформи. Він автор книги про реформи Гайдара. Він один з таких прихильників ліберальної економіки. І я не чула, щоб він щось погане висловлював про Україну або про Крим, або робив якісь фізичні речі, які загрожували би нашій національній безпеці, чи могли би якось там на неї вплинути. Тому це дійсно таке велике питання, яким чином приймалося це рішення, і чи не є це насправді таким тихим саботажем взагалі реального, санкційного, дієвого процесу. Як ви вважаєте, принаймні, це кажуть, за заявами співробітників, які підготували цей список, що це частина списку. Є начебто список, який ще прихований. І або його оприлюднять у найближчий час, або принаймні він може якимось чином стати більш-менш відомий загалу публічному. Скажіть, як на вашу думку, хто може потрапити, хто в тіні залишився у цьому списку? Я ніяк не можу про це сказати, тому що якщо ви кажете, що цей список прихований, то про нього ніхто нічого не знає. Але будь-які списки, вони рано чи пізно стають явними. Я не думаю, що там є якийсь прихований список, але якщо він і є, то він дуже скоро з'явиться на публіці. А скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи не дає, що хочуть дати зрозуміти Сполучені Штати Америки Росії цим списком? Дуже важливо просто, щоб Україна вела себе як нормальний міжнародний партнер. Вона себе так зараз не поводить. І на країну можна вплинути через вплив на поведінку її громадян, людей, які мають вплив на впливових росіян, які мають доступ до прийняття рішення, бо можуть самі ці рішення приймати. То це такий, це інструмент впливу на поведінку країни. Якою, на вашу відповідь, може бути відповідь Кремля? На санкції? На санкції. Дуже важко прогнозувати, бо останнім часом Кремль, в принципі, такої великої агресії, як ми бачили на початку війни, він її не проявляв. Якою може бути відповідь зараз, це питання. Зараз загрози іноземні аналітики оцінюються більше на боці кібербезпеки. Тобто, якщо казати про таке, коли велике бачиться на відстані, то з іноземних think tanks, з таких аналітичних центрів, які досліджують війни, зараз бачать загрозу не лише військову, але й саме у кіберпросторі. Тобто це те, що ми вже бачили декілька років тому чи рік тому, коли у нас на електростанціях, наприклад, припинилася подача електроенергії, зламалися механізми, то це була кібератака. Кібератака затронула цілі області, тобто просто області людей залишилися без електроенергії. Це через те, що було втручання в системи.
І таке втручання системи, ну, насправді це дуже небезпечно. Навіть в той час, коли у нас це відбувалося, з Америки приїхали експерти американці, які займаються кібербезпекою у них там, і вони, ну, правда, вони допомогти вони ніяк не змогли, бо тут якби такий процес, що не дуже допоможеш, але вони на нашому досвіді насправді навчалися. Да? Тобто Україна зараз навіть з Росією, в принципі, західним світом, а це дуже неприємно таке казати, неприємно це відчувати, але ми такий полігон для того, щоб на нас випробували різні види впливу. Да? А давайте ми спробуємо вплинути економічно, спробуємо вплинути військовим чином, спробуємо вплинути через якісь такі кібератаки, а що вийде. Да? І оцей, якби, оця річ, вона, ну, дуже неприємна для України, для українців, для української влади, я так підозрюю, що також. От, і це конче необхідно змінювати. А як, на вашу думку, чому саме Україна стала цим полігоном? Ну, досить нескладно було для Росії це зробити, бо українська політика часів до Майдану, вона... Якби Україна не була таким сильним самостійним гравцем. От якщо подивитися на силу країн, да, я економіст, то ми говоритимемо, ну, в таких більш-менш прийнятних для мене термінах. Да, що сила країн, вона сила їх економік також. А сила економік вимірюється в тому числі міжнародними кредитними рейтингами. Це наскільки, от саме сила, наскільки країна сильна та стійка до внутрішніх і зовнішніх загроз. А цей рейтинг, він відповідає кредитоспроможності, тобто наскільки країна спроможна повернути борг. Але, в принципі, фінансову силу, міць і положення на міжнародній арені можна визначати за цими рейтингами. Вони також для цього підходять. Саме для такого економічного, фінансового аналізу. І Україна не вибиралася всі роки своєї незалежності з такої дуже низької категорії. Тобто є категорія A, такі, ну, перша літера англійського алфавіту. Да? В цій категорії знаходяться країни, це одна буква А, дві букви А, три букви А. В цій категорії знаходяться країни, такі як Німеччина, Франція, Об'єднані Сполучені Штати Америки, Японія. Да? Тобто такі, ну, монстри, можна сказати, ті, хто реально роблять погоду в світі. І ті, на чию думку звертають увагу, і ті, до кого насправді такі методи, да, як Росія застосувала до нас, ну, не застосують, та не наважаться застосувати. Є країни в зоні рейтингу B. Є потрійне B. Тобто, ну, 3 букви B рейтинг. Це такі досить сильні країни, але вони там трішечки не такі сильні, як країни із зони рейтингу A. Є країни подвійне B, це вже такі, ну, слабкі країни. Вони можуть не повернути свій борг, вони залежні від якихось зовнішніх факторів, для них є якісь загрози. І є країни, коли ставлять лише одну букву B. Це означає, що країна, ну, взагалі дуже слабка. Тобто трішечки щось зміниться, там метелик крилом махне, і країна звалиться в дефолт, чи настане економічна криза. Ну, і рейтинги C та D – це вже коли країна в дефолті. І от Україна протягом всієї своєї історії, вона не те, що не вийшла з зони B, вона навіть не досягла зони цього подвійного B. У неї був один раз рейтинг на рівні BB-. Це було під час цього економічного піднесення в 2007 році. А весь інший час в Україні був рейтинг одна буква B. Тобто ми настільки весь час політика влади була така, що країна залишалася фінансово слабкою. І що на міжнародній арені, будучи економічно слабкою країною, вона не мала ваги, вона не мала ані переговорної сили, ані можливостей, знову ж таки, економічних витримати якийсь тиск, чи то буде торгівельна політика якогось із партнерів, чи то буде економічна криза. І змушена була влізати в борги, запозичувати гроші в МВФ, в інших партнерів. От зараз, наприклад, іде суд по боргу, я думаю, що вам відомо, це борг Януковича, 3 мільярди. Зараз завершився суд, і ще там вони не винесли рішення, чи маємо ми віддавати ці гроші, чи не маємо ми віддавати ці гроші. Але, в принципі, такий високий
високий рівень державного боргу за дуже слабкої економіки, це наслідки такої багаторічної політики. Саме тому нас можуть використовувати як полігон, а як там дешеву робочу силу. Да? Це теж насправді так трішки неприємно чути, що таке українці – це дешева робоча сила. Ні, українці – це розумні люди, працьовиті люди, люди, які можуть створювати вартість. Люди, які живуть в Україні, в якій наразі йде війна, і принаймні зараз цей кремлівський список, дуже багато сподівань на нього у багатьох країнах, які зізнають утисків від Російської Федерації. Принаймні є реакція Петра Порошенка, президента України, на цей список. Я не бачила. Щира вдячність Вашингтону за чергову демонстрацію лідерства у протидії російській агресії. Розраховуємо на відповідні рішення із боку наших європейських партнерів для зміцнення спільного трансатлантичного фронту. Сила санкцій стає дедалі більш міцною і впливовою. Накопичувальний ефект обмежувальних заходів неминучий і впевнено обмежує апетити агресора. І так буде, допоки в Кремлі нарешті не зрозуміють важливості поваги до міжнародного права, відмови від втручання у внутрішні справи суверенних держав та припинення підриву демократичних інститутів. А також допоки не відбудеться повне відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Як ви оцінюєте реакцію президента на... Він сказав дякую, він подякував, та і власне там високо це оцінив. Це нормальна реакція нормального дипломата. Якщо щось робиться, таке, то нормальна дипломатична реакція – це сказати дуже вдячні вам за вашу допомогу. Тобто це, власне, те, що відбулося. Окрім того, що Сполучені Штати оприлюднили значну частину свого списку, вони вчора могли ввести нові санкції проти Російської Федерації, але не ввели їх. Начебто пояснюючи це тим, представники адміністрації пояснили це тим, що старі поки що діють. А чому не ввели нові, на вашу думку? Ви знаєте, політика Трампа – це така досить, знову ж таки, непередбачувана річ. Трамп взагалі такий політик, якого дуже багато залежить від його внутрішніх якихось переконань, і навіть радники, які там з ним багато років, вони не завжди можуть ані сказати, що він зробить наступного разу, ані сказати, що він напише в Твіттері, ані сказати, що він скаже публічно у своєму виступі. Тобто дуже така мала кількість людей його розуміє, навіть серед його власного кола. Таким чином, якісь його рішення, особливо стосовно Росії, України, також там це стосується Сирії, якісь його рішення, якісь його висловлювання, вони йдуть в розріз з тою політикою, яка була сприймалася як офіційна політика Білого дому в Америці. І навіть трапляються такі випадки, коли речники Трампа вимушені пояснювати, а що він хотів сказати, і як це лягає в взагалі політику американської влади, яка була до тих пір. Я думаю, що питання з політикою Трампа щодо Росії, воно теж там принесе нам ще багато сюрпризів, в тому числі ось у цій санкційній площині. Як він відноситься до Путіна насправді, це ще нам треба буде побачити. Порівнюючи санкційну діяльність України та США з ЄС, ми можемо визначати, що Україна сама робить недостатньо? Так, Україна робить недостатньо, але я не можу сказати, що це треба оцінювати нам всередині країни, як привід для того, щоб говорити про незадоволеність Штатів або незадоволеність Європи. Ні, нам треба оцінювати це з точки зору нашої. Є громадяни України, є люди, які живуть в Україні. Їм потрібна сильна країна, зростаюча економіка, їм потрібна безпека, їм потрібно нормальний доступ до робочих місць, їм потрібні якісні робочі місця, які відповідають їх рівню освіти, їхнім дітям потрібні садочки, їм потрібна охорона здоров'я. Тобто є речі, які просто потрібні всім українцям. Для цього нам треба, так, через декілька ступенів, декілька логічних зв'язок, для цього нам потрібен антикорупційний суд. Для того, щоб був нормальний дитячий садочок в дитини, нам потрібно 3-річне бюджетування, нам потрібен антикорупційний суд, і нам потрібен, наприклад, земельний ринок, ринкові ціни на газ, тобто всі ці вимоги, що висуваються і ЄС, і МВФ.
Просто через них, да, чи ці вимоги, ці умови, які вони ставлять, вони через там кілька таких ступенів, через кілька вузликів наприкінці впливають на життя кожного з українців. Тобто там немає нічого такого, що не було би корисне для нас із вами. Вимога відкриття земельного ринку, вона не означає, наприклад, що всю землю хтось скупить. Ні. Це означає, що я можу продати свій земельний наділ вам, якщо я захочу це робити. Все. Тобто це не означає, що я змушена, мене змусять продати землю іноземцю. Це означає просто, що якщо мені хочеться із села переїхати до міста, або відкрити свій бізнес, або мені треба гроші на навчання моєї дитини, я можу ці гроші взяти від свого земельного наділу. Я можу його продати вам, взяти гроші і дати своїй дитині освіту. Гарна дитина потім буде там в житті більш успішна. Це тільки це означає. Те саме Чому так довго тоді триває мораторій на продаж землі? А його кожен рік подовжують. Ви розумієте, це так, нема нічого тривалішого, ніж тимчасове. Колись його вводили як тимчасовий мораторій тільки на 1 рік. От ми зараз, значить, розберемося з реєстрами, з кадастрами, з усіма цими речами і все відкриємо. І цей мораторій триває вже там скільки, більше 10 років. Тобто просто нема зацікавленої сторони в тому, щоб його зняти. Ви розумієте, тільки цього року почалася така дуже активна кампанія за те, щоб переглянути взагалі, чи він нам потрібен, чи не потрібен. Бо до цього 10 років просто мовчали. Я таке зараз веду поняття, називається стейкхолдер. Що таке стейкхолдер? Це така сукупність людей, багато людей або мало людей, які зацікавлені в чомусь одному, вони діють разом і вони мають достатню силу для того, щоб їх було видно, щоб цей свій інтерес показати. То або люди, наприклад, звичайні, стають стейкхолдерами, коли вони виходять на вулицю з протестами. Або вони стають стейкхолдерами, коли вони формують асоціацію, і від імені цієї асоціації пишуть листи там, на уряд. От в таких, наприклад, батьки стають стейкхолдерами. Тобто це зацікавлені сторони, які тим чи інакшим чином лобіюють інтереси свої. Да. Впливають, адвокують, якось просто захищають свої інтереси. Якщо це якісь розпорошені люди, в яких є інтереси, але вони нічого не роблять, вони не стейкхолдери. І от у нас селяни, вони не були стейкхолдерами. Взагалі. У нас стейкхолдерами були політики, які приходили до селян і під політичними гаслами вмовляли їх, що продаж землі – це дуже погано, це злочинно, це там геноцид, і я не знаю, яким чином це геноцид, не питайте мене, але кажуть, що геноцид. І селяни, вони вірили в це. Бо популісти, вони користуються дуже багатьма особливостями просто нашої свідомості, такі психологічні, які відомі психологам, цим користуються також популісти. І селяни ніколи не були стейкхолдерами. Зараз вони потроху, може, десь стають стейкхолдерами, але теж не дуже потужними. І стейкхолдерами зараз за них стали іноземці. Вони зараз змушують українську владу переглянути питання земельного мораторія, задля того, щоб економіка розвивалася, щоб люди могли купувати, продавати землю, давати її в залог в банки, брати під заставу цієї землі кредити, обробляти її взагалі. Щоб економіка зростала, Україна могла виплатити ті кошти, які ми завинили. Тобто від непорозумінь між українськими політиками і українськими аграріями ми перейдемо до теми незрозумілих непорозумінь між українськими дипломатами і дипломатами сусідніх країн. Міністерство закордонних справ Латвії вручило офіційну ноту тимчасово повіреному у справах України Алісі Подоляк, закликавши Україну вжити необхідних заходів, щоб Латвія була виключена з її списку офшорів. Таку ж ноту збирається вручити Україні Естонія. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Свен Міксер. Я нагадаю, що 27 грудня 2017 року український уряд схвалив рішення про включення Латвії і Естонії у список офшорних зон. Загалом у список внесено 22 країни. Латвія закликає виключити її з цього списку, з переліку цих країн офшорів. І, за словами голови МЗС Латвії Едгара Ринкевича, робота щодо цього вже ведеться. У нас також є реакція міністра закордонних справ Естонії Свена Міксера.
Дії цього списку естонські підприємства зіткнулися з незручностями і безсумнівно зазнали збитків. Цей інцидент безумовно погіршив економічні зв'язки Естонії та України. Для нього слід якнайшвидше знайти вирішення, щоб він не перетворився на політичну проблему в стосунках між нашими країнами. Згідно з поясненнями української сторони, дія списку повинна поширюватись тільки на українські підприємства, яким в Естонії належать дочірні фірми, а не на естонських експортерів. Наша позиція полягає в тому, що включення Естонії в цей список невиправдане і необґрунтоване. Поясніть, будь ласка, яким чином і Латвія, і Естонія потрапили в цей список, і що саме виник, в чому, хто що не зрозумів? Українські дипломати економіку сусідніх країн чи дипломати сусідніх країн погляди українських дипломатів на офшори? Ну, дивіться, в такі списки додають не дипломати країни. В такі списки країни додаються за якимись ознаками формальними. І прибалтійські країни за формальними ознаками через особливості своїх податкових систем вони потрапили до переліку офшорних країн через те, що в них податок на прибуток там трішки інакше формується, ніж в країнах, які от за цими формальними критеріями не є офшорами. Тобто Україні зараз треба або переглядати ці формальні критерії, або якісь робити виключення з цього списку. Тут нема такого, що я захотів і я включив офшори з Сполучені Штати Америки. Тут нема такого. Є абсолютно формальні речі, яким країна має відповідати або не відповідати, щоб бути включеною або не включеною до якогось списку. От таке сталося з прибалтійськими країнами. Але цю проблему насправді треба вирішувати системно. Тобто зараз, я впевнена, рішення знайдеться, бо і Латвія, Естонія, вони наші друзі, і нам дуже конче потрібно знайти порозуміння, бо нам не треба створювати собі додаткових ворогів, у нас і так вистачає. А системне вирішення цієї проблеми – це пакет законодавства, який дуже не хочуть приймати. Це пакет називається BEPS. Це така англійська абревіатура – Base Erosion Profit Shifting. Це як це перекладається? Як це перекладається? Це пакет проти розмивання бази оподаткування та переміщення прибутку в офшори. Оце така довга назва. Тому законодавці, якщо ви будете чути, коли там щось кажуть експерти або законодавці, або десь по телевізору BEPS, або фінансові експерти, то це оцей пакет, який не дозволяє олігархам, депутатам, просто багатим людям, власникам бізнесів використовувати офшори і не платити податки тут. Що відбувається? У нас у величезних промислових груп, отут є завод, він тут зареєстрований, але весь прибуток залишається десь на Кіпрі, на Віргінових островах, в швейцарському кантоні, де низькі податки, в низькоподаткових зонах. Вони просто від нас, вони за низькою ціною продають туди продукцію, яку вони виробили тут. Тут завод прибутку немає і не сплачує податку на прибуток відповідно. А весь прибуток на трейдері, які зареєстровані на офшорі. А в офшорній зоні податку на прибуток немає, він нульовий. Таким чином там просто залишаються кошти, грошові кошти. А українці недоотримують дитячі садочки, лікарні, дороги і все таке інше. Тобто це неприйнятно. Але це дуже болісна реформа для тих, у кого є свої бізнеси. Для тих, у кого є свої офшори. А у більшості можновладців офшори є. І ними користуються, ними активно користуються. BEPS, він передбачає, що операції з офшорами будуть оподатковуватися, їх не заборонять. Окей, ти хочеш робити операцію з якоюсь офшорною країною, супер, просто заплати податок, все. І це оподаткування офшорних операцій, воно викликає, звісно, біль. Тобто у бізнесменів і Латвії, і Естонії можуть бути якісь бізнес-інтереси в Україні. І, власне, Україну це насторожує, щоб мати... Насторожує саме те, що вони можуть не платити податку в Україні, коли будуть працювати. Насторожує те, що якщо це низькоподаткова юрисдикція, то український бізнесмен, маючи завод тут, може зареєструвати компанію трейдера там, торговця, і з нашого заводу дешево продавати на той завод, що зареєстрований, на того торговця, що зареєстрований в низькоподатковій юрисдикції, свою продукцію. Тут не платити податок на прибуток, бо нема прибутку, а там не платити податок на прибуток, бо нема податку. Ставка податку нульова. А це ухиляння, це от ти ж виробив тут.
І, в принципі, ця компанія, що зареєстрована на офшорі, вона нічого не робить. В неї навіть операції нема, да, може не бути. Там є якийсь директор, там, якщо це про Кіпр, то це якийсь кіпріот-директор, якого там може бути 10 компаній, він у них директор. Але отак от відбуваються перекидки, і таким чином українські громадяни просто недоотримують те, що вони мали би отримати. От коли, дивіться, коли ми чуємо, да, що потрібно збільшити податки на фізичних осіб-підприємців, що вони мало платять, да, або що там державному бюджету не вистачає на щось коштів дуже-дуже. От кожного разу треба просто мати на увазі, що який є рівень ухиляння від податків через офшори. ДФС каже, що 70%, навіть більше 77%, підприємств торгують через офшори. Як ви можете охарактеризувати наміри ввести податок на виведений капітал? Ви знаєте, я сама не рахувала. Але німецька консалтингова група і ще український дослідницький центр, які рахували, вони бачать негативний ефект на бюджет в перший рік. І такі, трішечки є, але не настільки серйозний позитивний ефект на економічне зростання. Мені важко сказати, що буде, бо це такий експеримент, якого не робилося. Тому я не дуже оптимістична, скажімо так, бо перевіряти все одно будуть, що звідки куди пішли гроші, і що з ними сталося. А податкове все одно буде мати план свій, да, оцей, бо не реформована податкова, яку ми маємо зараз, вона має план. От мені треба стільки-то зібрати. І вона ходить, колядує по підприємствах, що ми зараз там потрібно заплатити. Що робити, має прибутку нема, все одно потрібно заплатити. Да? Тобто, от такі речі відбуваються. Вони теж будуть відбуватися, якщо податково не реформувати. То яке б не було законодавство, чи хороше, чи погане, таке відбудеться. А як на вашу думку, представників іноземного бізнесу може зацікавити питання української приватизації? От наразі є майже готове питання з того, щоб голосувати його і в Верховній Раді, і робити перелік державних установ, які готові до приватизації. От ваше бачення цієї ситуації? Так, це дуже важливо. Я думаю, що це зацікавить іноземних інвесторів. А тут є кілька «але». В принципі, те, що ми прийняли, Україна прийняла закон про приватизацію, він досить нормальний, і Україна має рухатися цим напрямком, це дуже позитивно. А що може зацікавити іноземних інвесторів? Це, звісно, якісь гарні великі компанії. Їх в нас не дуже багато. І чи будуть їх приватизувати, чи буде у нас велика приватизація – це питання. Але може навіть і не буде. Да? Я досить скептична, бо взагалі всі ці роки її не було. Або якщо вона була, то продавали там комусь карманно олігархам. Тому вона потрібна прозора. Потрібно, щоб як Криворіжсталь продавали Міталу, Арселору, щоб отак продавали все інше, щоб це був прозорий тендер, щоб прийшов нормальний іноземний інвестор, який приніс технології, який привів якийсь ноу-хау, приніс з собою, капітал, і завод розвивався, а не протилежна історія, коли українським олігархам продають якісь бізнеси, які працюють на всіх людей, там та ж електроенергетика, і потім через захоплення регуляторів, через такі рішення, які приймаються не зовсім прозорим шляхом, підвищуються тарифи на користь якихось там певних осіб, яким належить власне ця генерація. Щоб такого не відбувалося. Пані Марія, дуже коротко, на жаль, дуже мало часу залишається. Які економічні гарантії може дати Україна іноземним інвесторам для привабливості, щоб привабити більш? В Україні зараз дуже погано з гарантіями. І саме тому іноземні інвестиції становлять, зараз вони на мінімумі, майже на мінімумі, я вибачаюся, тобто в 2015 році все ж таки було менше. А прямі іноземні інвестиції там десь $1,5 мільярда, якщо не рахувати банки. Це для порівняння, у 2010-2013 роках середній рівень прямих іноземних інвестицій без банків був десь 4-5 мільярдів. Тобто це те, що ми маємо зараз, це дуже мало. Ми не даємо гарантій
ані в судах, да, що буде справедливий розгляд і чесний. Ми не даємо гарантії ані того, що вони зможуть вивести свою інвестицію чи вивести навіть дивіденди, поміняти на долар, вивести собі в країну свій прибуток зароблений. Бо Україна, Національний банк вводить обмеження на рух капіталу. І ми не даємо гарантії на фізичну безпеку, що не прийде якийсь СБУ, чи що не прийдуть якісь тітушки, да, у нас це все не працює. Це дуже погано, з цим треба щось робити, бо якщо ми не зробимо, ми не матимемо ані інвестицій, ані зростання. Дякую за ваші коментарі. Марія Рибко, економічний експерт Центру економічної стратегії, була моєю гостею сьогодні вранці. Дякую, що долучилися. А далі новини за мене з Ескендером Меметовим. Залишайтесь з нами, будь ласка.